Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 19 травня, четвер, це 811-й день анексії Криму. Ільмі Умеров отримав статус обвинуваченого в екстремізмі. Сьогодні в управлінні ФСБ по окупованому Криму у Сімферополі відбувся перший допит заступника голови Меджлісу. Після допиту Умеров розповів, що йому пред'явили звинувачення в екстремізмі. Адвокат Еміль Курбетдінов розповів, що Умеров скористався своїм правом і не давав жодних свідчень. Предъявили обвинение. Теперь я поменял статус, теперь я не подозреваемый, а обвиняемый. Сегодня было Ильми Умерову предъявлено постановление о привлечении в качестве обвиняемого. В этом постановлении уже более подробно описывается, какие фразы все-таки они посчитали уголовно наказуемыми. Но Ильми Ага по 51 статье Конституции отказался бы пока давать какие-либо показания. В принципе, на этом у нас все и закончилось. Копию постановления получили. Дальше уже будем по ситуации решать, как и действовать дальше. 4 кримським татарам з Кіровського присудили по 20 годин обов'язкових робіт. Таке рішення виніс суд окупованого Криму за те, що вчора молоді люди брали участь в автопробізі на честь траурного дня депортації кримських татар. Їх зупинили співробітники поліції, зобов'язали проїхати до дільниці, де оформили порушення. Перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял порекомендував перед проведенням мітингів радитись із правозахисниками. Ребята поторопились дать некие показания, может, испугавшись, может, не желая какие-то неприятности иметь. И, мягко говоря, повелись, видимо, на то, что говорили сотрудники полиции. В результате сегодня в Кировском районном суде было 4 суда, 4 ребят обвинили в нарушении статьи 20.2. Это нарушение общественного порядка и правил проведения демонстраций, митингов, шествий, пикетирований. В результате суд вынес решение назначить каждому 20 часов обязательных работ по 4 часа каждый день. То есть в течение 5 дней они должны отработать свое наказание. По автопробегу там как минимум было нарушение правил дорожного движения, где сотрудники ДПС должны были выписать админпротокол и максимум какой-то штраф. А теперь ребята совершенно по иной статье получили решение, а после 3 таких решений в отношении них может уже начинаться уголовное преследование. Вот такие вещи нужно, конечно, учитывать. Поэтому быть внимательными, не торопиться с решениями и всегда ставить в известность гражданских активных людей, которые знают, как в таких случаях действовать. Окупаційна влада Криму ігнорує загальні принципи права. Про це сьогодні говорили керівник Меджлісу, міністр юстиції та Українська Гельсінська спілка. Порушення російською владою так званої справи Меджлісу стало практично неминучим, коли окупанти зрозуміли, що їм не вдасться залучитися підтримкою кримсько-татарської громадськості. Зранку в окупаційному Криму вживають заходів проти тих, хто будь-яким способом взяв участь в річниці депортації кримсько-татарського народу. Про це сьогодні заявив голова Меджлісу Ріфат Чубаров. Перше рішення суду вже є по Кіровському району. По Кіровському району там молодих хлопців, які в зорганізований спосіб рухалися на машинах з прапорами, їм присудили, здається, по 20 годин примусових робіт. Тобто тут проблема не в мірі покарання, а проблема в тому, що вони все одно будуть обходити всіх. Що стосується заборони Меджлісу, Чубаров не сумнівався. Правова позиція російської окупаційної влади настільки слабка, що вони приводи для заборони Меджлісу шукають його діяльності, каже юрист Аркадій Бученко. Працюємо над підготовкою подання до міжнародних органів, до Європейського суду з прав людини. Тут дуже великий шанс, ця справа буде виграна. Якщо не в російських судах, на що в нас мало сподівань, то на міжнародному рівні так точно. Мін'юст перед Кабміном ініціюватиме оновлення списку осіб, що причетні до заборони Меджлісу з майбутнім накладення санкцій. Я зараз тут звертаюся до пана Чубарова з проханням, щоб оновили список всіх тих осіб, які зараз безпосередньо причетні до так званих фейкових рішень по забороні Меджлісу. Як би там не розповідали представники Російської Федерації, що для них санкції – це
не має ніякого значення. Має це значення до Росії. Рано чи пізно режим Путіна закінчиться, а вони виїдуть в ту чи іншу країну, їх там можуть в тому числі заарештувати, або заборонити виїзд, або забрати активи. Україна оскаржить заборону Меджлісу в Європейському суді з прав людини. Проти Росії вже готові 5 позовів. Ельвіна Сідбулаєва, Олексій Христенко, Заман, АТР. Кримсько-татарські активістки провели стихійний мітинг під стінами Верховної Ради Криму. Молоді мами разом із малюками пройшли повз будівлю, виголошуючи кримсько-татарські та мусульманські гасла. У річницю депортації у Сімферополі заспівали кримсько-татарські пісні. Таким чином, кримсько-татарське населення міста висловило біль і переживання свого народу. До подібних акцій кримчани вдалися через заборону російської адміністрації на проведення траурних заходів. Окупаційна влада Криму відкрила меморіал жертвам депортації. Товарний вагон встановили на станції Сірень у Бахчисарайському районі. Саме звідти 1944 року відправили перший ешелон з кримськими татарами. Багато хто вважає, що така пам'ятка більше схожа на погрозливий натяк, ніж на меморіал шани загиблих. С учетом народного на мой взгляд, то есть отражает те события, которые происходили в 1944 году. Но монумент дает возможность погрузиться там полностью в ту ауру, в ту ситуацию, которая была 18 мая того года. Это правильно, я уверен, что мы должны сохранить память о тех людях, которые погибли во время депортации. Соответственно, дать возможность родным и близким приезжать, вспоминать о своих родных, понимать, какой трудный путь они прошли, и сделать все, чтобы это не повторилось. Головний рабин України Яків Блайх вимагає від світової громадськості визнати геноцид кримсько-татарського народу. Таку заяву він зробив вчора під час виступу на мітингу пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу. Також Блайх порівняв Голокост із депортацією кримських татар. Посмотреть, чтобы наш голос было услышано по всему миру. Повторяется сегодня то, что мы, к сожалению, чувствовали во время Холокоста, когда все народы замолчали. Убили евреев, никто не поднял, никто ничего не сказал, никто не хотел спасать. И сегодня самое главное, то, что я чувствую, как евреи, которые живут здесь на Украине, и везде я говорю об этом, что где вы, где все народы, где Организация Объединенных Наций, где все других стран, они все заняты своими проблемами. Сегодня отсюда должен выйти такой крик, чтобы это было слышно всего мира, что мы не замолчим, пока не будет решения этого вопроса. Решение этого вопроса – это что люди должны жить на своей земле, и никто не имеет права выгнать людей. У парламенті Канади підтримали кримсько-татарський народ. Вчора на засіданні парламенту депутати ушанували пам'ять жертв депортації кримських татар і висловили підтримку лідеру кримсько-татарського народу Мустафі Джемілєву. Канадський політик-консерватор Джеймс Безан провів паралель між депортацією кримських татар Йосипом Сталіним і подіями, пов'язаними з анексією Криму. Мистер Спикер, легендарный лидер крымско-татарского народа, депутат Верховной Рады Украины сегодня в Оттаве. И мы вместе с ним хотим почтить память жертв коренного народа Крымского полуострова, который был депортирован советским тираном Иосифом Сталиным. Более 230 тысяч крымских татар были депортированы в 1944 году. Около 100 тысяч из них погибло.
Сейчас история повторяется снова. Со времени нелегальной аннексии и оккупации Крыма под мишенью президента Путина снова оказались крымские татары. Так называемые крымские власти нарушают права крымских татар, ущемляют права на свободу вероисповедания, атакуют средства массовой информации и закрывают крымско-татарские каналы. Народный парламент крымских татар был выдавлен с полуострова. Мистер Джемилева не пускают в Крым. Его сын находится в тюрьме. Мистер Спикер, сколько бы времени ни заняла деоккупация, Канада всегда будет считать Крым неотъемлемой частью Украины. Російська партія «Яблуко» провела в Москві мітинг до Дня депортації кримськотатарського народу. Мітинг дозволили, але заборонили прапори. На нашем митинге нет крымско-татарской символики, нет украинской символики. Она нам была запрещена властями. Но эта символика, она у нас в голове, понимаете? Запретить мысли наши власти пока не научились. Мои родители крымские татары. Когда их депортировали, папе было 25 лет, он был защитник Севастополя, а маме было 20. Я родилась на 3-й день в вагоне. Около 150 человек было в вагоне, мама рассказывала. Осталось 50. Дети и старики все умирали. Мне теперь 72 года. Я каждый день утром вспоминаю, как мама рассказывала, что даже не ждали остановки, открывали двери и выбрасывали мертвых людей, стариков и детей. Так воля судьбы. Что бы я ни делала, поступаю в аспирантуру, занимаюсь историей диалектов крымских татар. Я говорю, сейчас это будет для меня очень тяжело здесь. А мои родители говорят, тебе Бог дал жизнь, ты осталась жива. Во всем вагоне одна ты, только что родившийся ребенок остался жива. Говорит, у нас даже не было тряпки, чтобы тебя завернуть. Значит, так положено. Значит, Бог тебе дал жизнь, чтобы ты что-то сделала для народа. Зачем все русскому Ивану, да с пулеметом на плече, святым крестом, да по Корану? Зачем? Онук командувача депортацією кримських татар 1944 року вибачився і назвав це геноцидом. У 72-гу річницю сталінської депортації кримськотатарського народу Василь Гатов, відомий журналіст і медіаменеджер, що зараз живе в США, вибачився перед кримськими татарами. Назвав цей злочин геноцидом, вимагаючи міжнародного суду. Сегодня годовщина одного из самых позорных событий в истории Советского Союза – депортации крымско-татарского народа. Мне не так уж просто писать эти слова. Мой родной дед был командующим этой операцией. Май 1944-го – дни, когда советская армия освобождала уже земли Европы от нацистской машины геноцида, когда понятие лагерей смерти уже вполне было понятно солдатам и офицерам. В эти самые дни Сталин решает, что еще один народ, весь от детей до героев, враг. Выселение. Как стыдливо названо это в соответствующих документах чеченцев, балкарцев, немцев Поволжья, крымских татар, литовцев, латышей и эстонцев. Это не что иное, как форма геноцида. Никогда не признанного, никогда не оплаканного и никогда не оплаченного. Крымские татары и чеченцы с ингушами – народы, которым досталось от СССР и досталось от России. Это не только стыд, это не только грех, это преступление, повторенное дважды, с особым цинизмом в составе организованной группы, с целями, полностью попадающими под уголовные статусы Международного суда. И до тех пор, пока он в той или иной форме не состоится, каждый раз в мае любой разумный и трезвый человек должен будет повторять одни и те же слова. «Простите, если можете». У Києві представили мапу топонімія Криму, на якій указані кримськотатарські назви населених пунктів. Ініціатор і автор проєкту Вахтанг Кіпіані уточнює, що у цій мапі врахована вся історія півострова, тому деякі селища мають 2-3 назви. Ідея виникла тоді, коли я зрозумів, коли кримська історія, окупаційна історія почалась, я зрозумів, що мені не вистачає, хоча я багато років цікавлюсь Кримом, пишу про Крим, і на сайті «Історична правда» у нас є багато матеріалів під тегом Крим. Мені не вистачало візуально-ілюстративного матеріалу. І фактично я в багатьох публікаціях, пишучи про Крим, писав назву населеного пункту, яким ми знаємо ми зараз, і в дужках писав кримсько-татарську назву. Іноді доводилось навіть спеціально просити, щоб це не викидалось, щоб пам'ять про ці міста, селища, села з'являлися. І важливість цього знання, воно ще більш важливе з огляду на те, що відбувається зараз в Криму.
по суті, відбувається вичавлення національного інтересу і самої громади людей, які живуть на своїй батьківщині, з району. Нема людей, нема проблем. І от в даному випадку з'ява цієї карти – це, можливо, певний, можливо, жест допомоги, плече допомоги, щоб люди в Криму знали, що прийде час, коли їхні селища, їхні села, їхні міста будуть носити ті самі назви, які були за часів їхніх предків. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся від Ільдара Курцитова о 19:30. Будьте з нами. До побачення.